Пасажири маршруток завжди тримають телефони напоготові, бо ж відзняти скандал можна будь-якої хвилини. Львівські водії оголосили справжню війну дітям. Ці скандальні кадри із салону автобуса номер 13. Ти знову на мене попав. Не чіпайте його, сказав. Чому я не маю вчинувати? А чому я не маю лізти? Чому він не має платити? Не по правилах, тому що школа не платить, а училище платять. Жертвою цькувань водія 15-річний хлопчина став лише через те, що навчається в училищі. Згідно з новими правилами міської ради, тільки школярі мають право на безкоштовний проїзд. І то за наявності учнівського квитка. Йде мова про школярів і ті навчальні заклади, які підпорядковуються міській раді, тобто це є ліцеї, коледжі. Училище, якщо мені станом зараз пам'ять не зраджує, по повноваженнях ще досі не передані місцевим органам самоврядування. Пасажири почали захищати підлітка. Дорослих обурила невиправдана агресія водія. Ви що, психічно хворий? Це неповнолітня дитина. Яке ви маєте право його чіпати? Нехай заплатить. Що значить я маю право? Ви не маєте право його чіпати? А чому він має право залізти і всіх мати в сраці, а? Зрештою, у нерівному бою переміг маршрутник. Дитину із салону він таки виставив і поїхав геть. І нічого поганого в своєму вчинкові не бачить. То вже другий раз таке. То один і той самий. Щось мутить там. Що до нього не доходить? Всі учні платять, а він що, мудріший за інших чи що? Я йому пояснив, що з училища не дійсний на безплатний проїзд учнівський квиток. Як ще говорити з ним? Та тільки морду бити. У міській раді вважають, що винні обоє – і учень, і водій маршрутки. Він зупиняє автобус і просить, поки людина не вийде, він не буде нікуди їхати. І все, не треба ніяких конфліктів. Це працює. Зрозуміло, що водій неправильно себе поводив, але спровокував його пасажир, який мав оплачувати за проїзд. Львівські водії пояснюють, воюють з дітьми, бо ті надто хитрі. Багато школярів взагалі не мають учнівських квитків. І це доводить маршрутників до сказу. Воно заскочить сюди, забіжить і летить дозаду. Навіть не скаже, чи він має посвідчення. Чи немає посвідчення? А я такий, що взагалі заходять і так, блядь, що... Я за все, стільки вже на маршруті, я спочатку починав сварився, тепер я то все пропускаю біжу очі. Бо то безполезно говорити. То я безполезно, то тільки собі нерви трепаєш, інфаркт дістаєш і більше нічого доброго. Зараз чиновники розбираються у ситуації. Якщо поведінку водія визнають неприпустимою, на нього чекатиме покарання, але лише дисциплінарне.